Ан Абі Амр Суф'ян ібн Абдалла ас-Сақафі, радияллаху анху, цей сподвижник сказав: «О посланець Аллах, дай мені в ісламі таку настанову, таку пораду, про яку я б нікого не запитав, щоб ніхто інший, крім тебе, не змог це сформулювати саме так, як ти зараз мені скажеш». І тоді посланець Аллаха, задумавшись, сказав: «Куль аманту білля». Починаємо з чого? Знов з віри починаємо. Я увірував в Аллаха, а потім іди прямим шляхом. Тільки іди. Іди, не просто йди, а йди прямим шляхом. Іди до мети. Чому саме ця настанова посланця Аллаха? Суть стійкості полягає в тому, щоб зберегти природну чистоту, фітру, тобто іман, з якою Аллах створив людину, не затемнюючи її світло гріхами та пристрастями. Тримаючись за мотузку Аллаха, це включає виконання всіх видів поклонінь, як зовнішніх, так і внутрішніх, і залишення всього забороненого.